часом в області часто лунають звуки повітряної тривоги. Але завдяки зусиллям Збройних сил України в регіоні ситуація спокійна та контрольована. В Черкаському районі велика увага приділяється тимчасово переміщеним особам. І це зараз найбільша ланка нашої роботи. Розміщення, соціальний захист переміщених людей. Ми займаємося тим, щоб вони могли спокійно прийти транзитом і так само залишитися тут на постійне місце проживання. Продовжується робота з доставлення і збору гуманітарної допомоги від Черкаського району регіонам, які цього конче потребують. Загалом 460 тонн гуманітарної допомоги направлено з Черкаського району. Ця робота продовжується, збір допомоги триває. На минулому тижні відбулася нарада з Ігорем Івановичем та борцем, де райони поінформували про хід посівної кампанії весни 2022 року. Хочу зауважити, що у нас проходить все злагоджено. Всі питання, які з'являються із агропідприємствами і фірмами, ми вирішуємо швиденько в телефонному зв'язку. Виникають такі проблемні питання, як спально-мастильними матеріалами, але регулюємо це все. Звичайно, також рекомендуємо види для посіву певних культур. Це такі, як яра пшениця, яра ячмінь, горох, гречка, просо. Овочеві культури, такі як картопля, цибуля, часник, морква, капуста та інше. Також поінформували про ситуацію в релігійній сфері. Хочу зауважити, що у нас в регіоні наразі все спокійно. Ми всі чекаємо прийняття відповідного закону, який вже є у Верховній Раді. В принципі, він відрегулює всі ті гострі кути, які виникають. І на рівні держави буде прийнятий цей документ. І відповідно все урегулюється як найкращим чином. Також хочу поінформувати про те, що 7 квітня 2022 року вступив в чинність закон, яким регламентовано спрощену процедуру передачі в оренду землі сільськогосподарського призначення на період воєнного стану та порядок державної реєстрації договорів на цю землю. Закон вводить у дію спрощені правові механізми з питань земельних відносин, головне з яких, зараз озвучу, це автоматичне продовження терміном на один рік дії договору на користування земельними ділянками сільськогосподарського призначення усіх форм власності, та спрощений порядок передачі в оренду для ведення товарного та сільськогосподарського виробництва земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної та комунальної форм власності. Нові правові норми розраховані на застосування лише в період воєнного стану із відновленням мирного життя, відповідно, повернеться попередня процедура. Хочу окремо подякувати Едуарду Козину, це СТОМ Ломовате, Євроаліс, за те, що пан Едуард благодійно займається видачею молока найвищої якості. Так, за його сприяння відбулися такі акції в населених пунктах Сагунівки, Топилівки, Боровиці, Худяків, Лесьок, Чернявки, Думанців, Білозір'я, Хуторів та на минулому тижні в місті Сміла. Маємо домовленість про і майбутні такі самі акції, тому співпрацюємо і ще раз дякуємо. Хочу побажати всім нам плідного тижня. Основне – це мирного неба над головою. Підтримуємо, віримо у наші Збройні Сили України. Перемога обов'язково буде за нами.